Молоченка, дякую. Чому лице блищить? Не блищить, лице як лице. Маски не роблю, нічого, 200 гривень, дякую. Люди, ви що, подуріли? Подуріли. Повірте мені, що подуріли. 279 гривень, дякую. Подуріли. І не просто подуріли. Сьогодні в інстаграмі теж мені пише під одним відео. Дура, дура, неряха. Я їй пишу, що хто давав вам право мене ображати. Ви розумієте, що за свої слова треба відповідати? Як перед Богом, так і перед законом, і перед усіма. Але коли пишемо, а коли приходить відповідати, тоді все. І коли я написала, хто вам дозволив, а ви бачили себе у дзеркало, а вона каже до мене, а до чого тут я, розумієте? Коли на мене, на другу писати, то можна, а коли в її сторону кидати камінь, то все, я така класна, я така прям, ну, красуня із небес, розумієте, 10 гривень, дякую. Як можна на мене сказати таку плохоту, розумієте, це взагалі. Але я ще раз кажу, коли маєте писати, коли ви пишете оцю всякий бред, запитайте себе, хто ви такі, що ви маєте право ображати другу людину? Це, по-перше, дуже низько, це взагалі, ну, це яка, знаєте, така... Ну, я навіть не можу дозволити. Я раніше ж теж не була блогером, дивилася інші, але я не то, що там вихваляюся, але я ніколи не могла собі дозволити писати в коментарях і обзивати другу людину. Кобила, коза, курва, неряха, дура. Ну, якихось таких слів я вже наслухалася, яка вже я не була, що це просто, знаєте, ну, в голові не вкладається, в голові не вкладається. Так само, як... якась там викладала, що коли я їду до хлопців на передову, я вам казала, що я ті дні не викладаю і не розказую, що я їду там дорогу. Коли буду вертатися назад, тоді буду все, приїдемо благополучно, тоді буду викладати всі відео. 500 гривень, дякую. І там одна пише, як вона на передові, як вона, а де, тут, у готелі чи де. Ну, розумна людина розуміє, що відео можна зняти і за місяць, і за тиждень наперед, і викладати, так? Але ну, трошечки нерозумна, вона не зрозуміє цього. Вона не розуміє, що старі відео можна закидати. 100 гривень, дякую. Тому я дуже дякую, 50 гривень, дякую. Я дуже дякую людям. 7 гривень, дякую, які донатять, які допомагають нашим хлопцям. І повірте, що ця допомога так просто не залишиться ваша ніде. Воно вам віддасться у рази більше. І я вам бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Це все закінчиться, повірте. Закінчиться, коли воно все одно закінчиться, і ніхто не хоче сьогодні просити. Ні я, ні другі блогери, ніхто не хоче просити. Як жили своїм життям, так і будемо жити. Але ж дай Боже, щоб це все закінчилося, щоб хлопці поверталися додому, в своїй сім'ї жили. І не треба нікому цих дурних машин, цього всього, повірте. Кожен хоче жити спокійно, їсти картоплю в мундирі, сидіти коло жінки, коло дітей і все. Це не так просто 100 гривень, дякую. Це не так просто сидіти і збирати. Лучше б я сьогодні сиділа, просто з вами говорила, як раніше, і не збирала ніякі гроші, розумієте? Але нас такий час, що нас життя заставляє збирати і допомагати хлопцям. Тому прошу вас усіх, що допоможіть 100 гривень, 10, 20 гривень, 50, хто скільки може, допоможіть, щоб ми закрили цей збір і відвезли хлопцям ту машину. Квадроцикл зібрали 200 тисяч, зібрали, хоча він стоїв 335 тисяч, 135 тисяч я знайшла, а 200 тисяч ми задонатили. Ви молодець, дякую. Дякую вам всім за підтримку. Розкажи, що сьогодні відбулося з 80-ю бригадою. Я думаю, що ви бачили всі в тіктоку і всі розумні, тому задаєте такі питання. Запитання такі, що 80-та бригада попала сьогодні, хлопці одні попали в полон. Хлопці гинуть, так. Да. На жаль, це правда. Ви все розумієте, ви все бачите, тому не питайте мене. А те, що побачила свого знайомого сьогодні у тіктокові в полоні, то
Люди там на передовій дуже біда. Ну, кому казати, скажіть. Розумні люди це розуміють, читають, бачать. А інші просто обзивають. І в мене, знаєте, таке відчуття складається, що це не тільки у мене. Я спілкуюся з блогерами. І виявляється, що є одні ті самі люди, які хейтять у мене. Ми вже вичислили. І хейтять інших блогерів. І у нас, ну, людей таке, знаєте, якесь... Чи це, ну, так як послані, щоб не збирали блогери кошти, щоб не купляли ці машини, не купляли автомобілі? Я не можу вам пояснити, як може одна і та сама людина, наприклад, на трьох блогерів 500 гривень, дякую. Ну, от мене дивиться багато сьогодні людей, 2 гривні, дякую. От об'ясніть, як можуть одні і ті самі люди просто хейтити і писати, що вона шахрайка така-сяка, у різних блогерів одні й ті самі люди. Значить, знаєте, така вже підозра викликає, що це чи люди куплені 100 гривень, дякую, чи для того, щоб збити. Ну, от, наприклад, дивитися, думаю, якщо, ну, багато з вас, скажіть, признайтеся, що багато з вас не витерпіли би цього хейту, би здалися, так? І мені всі кажуть, Оксана, як ти просто витримуєш це все? Але ми сильніші, повірте. Просто цих 100 людей, які є негатив, які лиють, да, це неприємно. Інколи ти ходиш просто настільки вбита, кажу, все, нічого не буду, це. Але потім обертаюся назад, вчора дзвонять хлопці до мене, сьогодні дзвонять, думаю, стоп. Та що ж вони хочуть, ті нас хейтери, чи як, чи ненормальні люди, збити усіх, щоб ми не робили цієї допомоги? Ні, скільки є блогерів, лиш купили по одному 2 автомобіля. Порахуйте, стільки, яка це допомога для хлопців. Яка різниця, які бригаді допомагають? Допомагають усі туди, всі автомобілі їдуть туди, все їде хлопцям, розумієте? Це яка підтримка, і хлопці розуміють це. Хлопці розуміють і знають, що вони не дурно там сидять, що в них є підтримка, вони можуть подзвонити і так далі. Ну, звісно, дасть Бог, можливо, наша держава щось буде допомагати і так далі. Так, Оксана, підпишіться, добре, підпишуся. Оксана, не слухай плохих людей. Я навіть не знаю, що це, ну, навіть не можу пояснити, це не плохі, а ти з шопінгу не вилазиш, так. Ходити це одно, а купляти це друге. Тебе як блогера навіть нікуди не кличуть. Ви знаєте, що кличуть, навіть дуже кличуть, і спілкуюся як блогер з всіма блогерами і мільйонниками. Кличуть, дуже багато кличуть, тут 20 гривень. І я розумію, про що ви говорите, тепер в січні був захід, на жаль, саме у той захід, коли був, я була на передовій у ті дні, далі в лютому був. Я теж була на передовій прямо у ті дні, 12-го я була, тому не попала. А зараз має бути сімейне шоу з Карпачовим. І уявляєте, мене покликали. І далі ще має бути 2 заходи благодійні. І уявляєте, мене першу покликали. Як же ви? А куди ж вас покличуть, розумієте? Тебе як блогера не покликали. А куди вас таких хитрих кличуть? Можливо, ми десь з вами зустрінемося, десь на якомусь такому. Чому ти казала, що карта волонтерська, виявляється, вона твоя? Де звіти про надходження попередні? Оля, шановна Оля. Карточка волонтерська, але вона має бути на когось оформлена, розумієте? Вона оформлена на мене, тому що я її офіційний волонтер, і карточка є на мене відкрита волонтерська у банку. Просто так не відкривається. До квітня місяця ця карточка відкрита. Далі, щоб відкрити волонтерську карту, треба перше надати документи військові, які потребуються, розумієте? Далі, де є звіти надходження? Звіти всі є, не переживайте. Вам, якщо треба офіційно звітів якихось таких додати, ви можете звернутися в банк, вам нададуть. По-друге, звіти всі є для тих, хто хоче бачити. І пишуть люди, що всі звіти є, але ви не розумієте цьому. А ти на тому наживаєшся? Ні, я наживаюся на іншому, на тій роботі, яку я роблю, виконую, і мені за неї платять гроші. Донатити треба тим волонтерам, які постійно звітують. Ну, ви ж звіти не хочете бачити, розумієте? Ви тим волонтерам теж не донатите. Це, знаєте, писати, аби людей збивати з пантелику.
Але ви ж особисто ні одного донату не дали. І знов підпис ксю і більше нічого, ні фотки нема, нічого. Пишете, знаєте, і боїтеся, це пишуть. Покажіть свою фотографію, свою і так далі, свої фейси і своє ім'я і так далі. Пишуть, знаєте, такі якісь ксю, ю, му, бу і таке далі. Аби лиш писати. Квадрик стояв в сараї ще з перших відео. Люди, чи ви дурні, чи ви придурюєтеся дурними, чи взагалі, чи ви щось не розумієте. Та квадрик у мене був батько без ноги, і той квадрик на тих якихось 90 чи скільки він кубів. Що квадрик на 90 кубів, такий дитячий, а що квадрик я купила на 700? Ви різницю розумієте, чи ви взагалі не розумієте? Ви взагалі не розумієте, про що говорите, і я дурно трачу час щось пояснювати комусь. Це може порозуміти розумна людина, що таке квадроцикл, коли він буде тягнути трьох людей, 130 гривень, дякую. Коли чіпляєш до нього прицеп і він тягне на 700 кубів, ми купили квадроцикл. А що квадроцикл? Він у мене є. Да, у мене був маленький квадроцикл, ще коли хто знає, я розказувала, мій у мене був батько без ноги. І він їхав ще далеко до війни, тому що вже роки нема батька. Тому квадроциклу вже більше як 15 років, маленький квадроцикл. Як ми купили, тато сідав на нього, клав костілі і їхав до магазину на рибу і так далі. Але той, до чого тут квадрик стояв в сараї ще з перших відео? Ну, я, знаєте, просто тупим не доведеш, знаєш. Кажи, що він тупий, та й не думати, що тупий. Таке саме і це, знаєте. Що, знаєте, десь щось учув, побачив, а до толку не може нічого довести. Ой, Боже, Боже. Чому ти казала, що карта волонтер... Так, це вже сказала. Гуляка, то не згадувала. О, споминала, а як гуляла, то не згадувала. Де гуляла? З вами? Чи з вашим чоловіком? З котрим гуляла? А ти шикуєш? Шикуєш? Так, шикуєй ти. То скажи, скільки треба зібрати? 200 тисяч треба зібрати. Хлопці дивляться, що гидко слухати, з кнуром ходити радійте. Гидко слухати, так не слідкуйте, але бачу, що від початку до кінця ефіру тут сидите. Вам не цікаво, не це, можете йти. Так, а хто ви такі, що бальони питати щось про збори? Хто ви така, не заздріть, корону скиньте? Не розумію, чому я не можу. Альона, по-перше, зі мною... Подруга, як ви кажете, що Альона зібрала за годину 200 тисяч, мені просто цікаво. І хочу знати, чи дійсно так, чи так її скидають. Хочу допомогти. А хто ви така? Я Оксана Школа блогерша, Альонина подруга. А хто такі ви, що ви мені задаєте такі питання? І мене корони ніколи не було і немає. Але коли я з вами так спілкуюся, то вам це не подобається. А чому вам не подобається? Коли зі мною, Наталі, ви можете так спілкуватися, обзивати мене, то можна. А коли я до вас так спілкуюся, то все, хто ви така? Я проста, яка була, така і є. Але бачу, що вам так не подобається, коли до вас. Якщо вам не подобається, коли до вас так говорять, то, будь ласочка, і до других людей нормально поводіться. Оксана, не слухайте плохих людей. Дякую. От, що ви ще хочете, скажіть, тварі, ти і вій, Сірожа. Та хоч навчися говорити, вій, тварі, ти і вій, Сірожа. Ти хоч навчитися говорити, а що я зробила вам і своїм Сірожам? Збирай на потреби ЗСУ, а не на ЙОБУЕШ. Ви знаєте, пишуть такі неграмотні, такі, знаєте, по однім слові 4 букви пропустили. Ще щось вона хоче доказати одна з другим. Там мій брат у 80. Да, 80-та бригада велика. Фотосесія коли? Коли ви прийдете? Люди, вони гроші збирає, а ходить в московську церкву. Ні, я не ходжу в московську церкву, я ходжу в українську церкву. Так, так, так. У нас людей на сті... А ти грамотна? Трошечки грамотна від вас. Привіт з Мошенця, привіт. Хто б говорив про грамотність? Та з вами не треба грамотності. Який привіт, такий, така відповідь, розумієте?
Ой, Оксанцю, але ж ти також не дуже грамотно розмовляєш. А з такими людьми і не треба грамотно. Тільки так, кубаса, сало і так далі. Та не можуть бути всі дурні, а ти мудра. Чо вас так заїли? Ну та чо ж? Розумна людина ніколи не у свою адресу цього не сприйме, розумієте? Бо розумна людина, а коли ви пишете хейт, все нормально, коли дійсно, ну розумна людина дурницю не напише і не буде розказувати дурню другим людям, розумієте? А коли я так сказала, боже, як же вас заїло? Та чого? Я не сказала, що я мудра, ви перше навчіться слухати. А ти грамотна? Когось сміятися, навчись сама спілкувати. Та з вами не треба вчитися. Я так говорю точно, як ви. Де? Охуєнного блогера. Ну, а чого ж ви тут сидите? Чого? Оксана, так це люди пишуть на твоїй мові, як ти розмовляєш грамотно. Та точно так само, але в одному слові не пропускаю 5 букв. Люди, схаменіться. Так, капець грамотна, така точно грамотна, як ви. Роботу добру робите, але ця робота колективна, тому і звіт має бути. Так, і звіт і є. Зайдіть, будь ласка, якщо я показую квадроцикл, хлопці розгружають, а вона пише, хлопців бачу, а квадроцикла не бачу. Люди, розумієте, то, про який може бути звіт, коли є всі звіти, усі є люди, які продавали цей квадроцикл, продавався у авторіо, наприклад, за квадроцикл, так? У авторіо сума є у нотаріуса. Я ж не буду вам показувати ті документи, тому що то є конфіденційність тих людей, які продавали паспортні дані, все. Але це все є, розумієте? Все є документально. Продавався на авторіо той квадроцикл, передали, він коштував 9 тисяч, нам лишили $200. Зібрали ми всього-навсього 200 тисяч, навіть трішки не дотягнули. А квадроцикл коштував 335 тисяч. 135 тисяч я ще знайшла. Нема різниці, відки я знайшла. Друг задонатив, я задонатила і разом склалися. Оксана, менше говори, не доказуй, роби свою роботу. Так, але все одно ці всі звіти є у віконечку у Інстаграмі волонтер. Так само звіт є у Тіктокові на сторінці. Але ж хто хоче бачити, він побачив, подивився. Хто не хоче, він не може, не хоче. Як смішно слухати тих хейтерів. Да, ти грамотна. Я точно така грамотна, як ви. Всі погані, тільки ти позумна, да, така позумна, як ви. Привіт, Змошенця, привіт. Так, бачу, що ще є у Тіктокові, да, Тіктокові, ви. Люди, які ви ненависні, ненависні люди, це правда. Менше будемо донатити, швидше війна закінчиться. Ну, не впевнена. Це не від нас залежить, коли війна закінчиться. Да, хочуть усі, щоб це вже все закінчилося. Ви бачите сьогодні новини, що сьогодні зробилося, що робиться. Про Авдіївку і про хлопців, про всіх ви бачите. Не розумієте вже у тих такий контент робити і говорити, як не коменти, це статистика. Так, як я говорю, яку зарплату отримуєш як волонтер? Я особисто ніколи не отримувала і не отримую, і не буду отримувати зарплати. Я не знаю, де і волонтери, які на зарплаті, можливо, десь є. Тут, де я працюю з цими людьми, абсолютно ніхто, нікому не платив і не платить. Волонтер можете бути ви. Якщо ви хочете, маєте бажання йти навіть у мою команду, до других волонтерів, будь ласка, вас приймають. Допомагайте, робіть те, що ми робимо, і ви будете волонтером, нема питань. Так, ігноруй негативні відгуки. Та ж трохи коханка Наталя сміється. Стає Проня, стає Проня. Добре, нехай сміється. Люди вже видумали ім'я коханки. Та вже є, боже, яка, хто там, кого ще там немає. Чому скільки хейту в вашу сторону? Ти ще скажи, скільки ти украла. Кожен судить по собі. Хоча б хтось із вам... І з вам теж такий збір зробили і купили щось. То, будь ласка, дивіться, доступно всім. Автомобілів треба, через день усі просять. Автомобілі, дрони. От зберіть на один дрон, такий невеликий, по 17 тисяч хлопці тепер блогери закуповували. Зберіть, 17 тисяч, так, це невелика сума. Я ж не кажу на автомобіль 200 тисяч зібрати. Возьміть, зробіть.
І все, дякую, що ви робите для військових. Дякую вам. Знаєте, це напишуть тільки розумні люди, люди, яких діти, хлопці, сусіди, рідні, військові там хлопці. А інакше 200 гривень, дякую. Так, сама лучша. Така, як усі, у вас сталеві нерви, да. Але ви знаєте, що огидно, то клягайте спати, що робите на ефірі? Коханка Наталя сміється, добре, нехай сміється Наталя, коханка.